На Львівщині затримали контрабандиста при спробі перетину кордону з Польщею у пункті пропуску Шегині. При перевірці мікроавтобуса зелені берети знайшли більше тисячі пачок цигарок без марок акцизного збору України. Як наслідок водій втратив мікроавтобус через контрабанду тютюнових виробів. За цим фактом працівники митниці склали протокол: тютюнові вироби та мікроавтобус вилучено.